Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий гість, дуже цікава тема. Ну, все як завжди. От, але правда, сьогодні прям ексклюзив. Чому? Тому що от людина, яка до нас сьогодні прийшла в гості, от вона буквально сьогодні, скажімо так, на прес-конференції представила одну дуже цікаву історію. Можна сказати, прямо звідси приїхала до нас на ефір. Прям я вважаю, журналістська вдача, по-іншому не назвеш. Ну а тим більше, що ж у нас за гість? Це людина, яка народний депутат. Нагадаю, що це звання у нас є пожиттєвим. Ну, плюс я сподіваюся, що пан Олег колись ще народним депутатом обов'язково стане. Ну, якщо захоче, звісно. Це у нього ми зараз питаємо, чи він цього захоче. Це ще теж питання насправді, як показує практика. Так от, але в даному випадку нас цікавить не те, що він народний депутат, а те, що він у нас голова організації українських націоналістів і президент антиімперського блоку народів. І все це про пана Олега Меденівця. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, пане Богдане. Дякую за запрошення. Все. Вам дуже дякую, що ви зайшли. До речі, чи хочете ви знову бути народним депутатом? Одразу запитаю. Ну, я вам скажу так, що участь в політиці – це найкращий спосіб змінити ту країну, в якій ти живеш, відповідно до твоїх цінностей, відповідно до твоїх життєвих ідей, ідеологій. Тому, звичайно, б хотілося б взяти участь у процесі суспільних перетворень. Але, згідно нашого устрою, голова організації українських націоналістів не може бути політиком. Отак от. Він не бере участь в виборах ніяких. Так, може, вам там якийсь інший пост зайняти? Там секретар чи ще хтось, щоб можна було? Ну, на державній службі у нас багато членів організації. Є члени нашої організації, які є в парламенті. Але керівний склад організації, він має бути поза політичною боротьбою. Попри те, що ми є політичною організацією, і, звичайно, ми намагаємося впливати на політику, але не в сенсі політичної боротьби, а в сенсі суспільних змін, відповідно, змін в країні, відповідно до нашої ідеології, до нашого бачення, якою має бути Україна. Ну, от, власне, ну це так, я просто для затравки, а так взагалі то хочеться поговорити про, повторюся, те, от буквально щойно пан Олег був на прес-конференції, де він представляв дуже цікаву історію. Ми вже, в принципі, в цій студії кілька разів зустрічалися з людьми, які мають прямий стосунок до того, що нині називається антиімперський блок народів, а колись ті, хто добре вчив історію в школі, то напевно пам'ятають, що ще в 1943 році був створений антибільшовицький блок народів, який робило те, що організація українських націоналістів, і це була спроба, та що спроба, в принципі, цілком же навіть об'єднання. Скажімо так, тих народів, які були поневолені Радянською імперією, і які, власне кажучи, тоді об'єдналися в певне об'єднання для того, щоб боротися проти всієї цієї історії. Дуже круто, що зараз ця історія знову, скажімо так, відновлюється. І мало того, пан Олег, я сподіваюся, нам зараз розкаже про те, що от зараз відбувся зовсім нещодавно, я так розумію, скільки 4 дні тому, перший світовий конгрес оцього антиімперського тепер блоку народів. Якщо можна, пане Олеже, ви розкажіть ще раз, без моїх оцих плутаних пояснень, що це за антиімперський блок, що це за конгрес, хто туди входить, як ви це все бачите, яка тут в цьому роль ОУН, української держави, прошу. Ви в загальних рисах досить точно описали все, що відбувається навколо АБН і навколо нашої національно-визвольної боротьби з нашими союзниками. Справді, в 1943 році організація українських націоналістів на Волині в селі Будераш провела перший конгрес АБН в форматі антибільшовицького блоку народів. Тоді на територіях, які контролювала наша організація, ми змогли зібрати військовополонених. Це були, як правило, колишні радянські військовослужбовці, да, різних національностей, і організувати цих представників на фактично антиімперську боротьбу. Антиімперську, підкреслюю. Бо тоді організація і Українська повстанська армія воювала на два фронти, як із німецьким нацизмом, так і з російським чи московським комунізмом. Виявляється, що в кожної із цих націй і народів була своя історія поневолення. У таджиків, узбеків, азербайджанців, вірменів були свої стосунки трагічні з імперським центром, бо жодна із цих народів і націй не вступала в Російську імперію добровільно. Це наслідок їхніх імперіалістичних війн, це різних економічних експансій, яка була, наприклад, росіянами здійснена в Сибір.
Це результат діяльності Москви по розколу національних еліт і стравлювання між собою. І тоді вже ця територія повністю підпадала під вплив Москви. Тобто у кожного є своя історія. І вони, до речі, не знають своєї історії. Проблема в тому, що їм завжди історію писали в Москві. Може, ви згадаєте, це недавно був випадок, коли навіть Рамзан Кадиров прочитав новий підручник історії, який написали, і сказав: стоп, а де тут депортація? Раніше була депортація Мединського підручник. І заставив Мединського переписати підручник історії. Отак по кожному народу і по кожній нації, яка є під Москвою. Вони самі за них написали історію. В цій історії завжди беззаветна дружба з русським народом. Котрих спас від когось там. Від когось, так. Спас і зараз спасає. І цивілізував. Головне, так, і цивілізував. І ніколи не пишуть про те, про національно-визвольні змагання, про геноциди, про депортації, про голодомори, які були з цими народами. Якщо взяти кожен з них, там є дуже потужний кавалок часу, коли вони воювали з імперським центром і опирали загарбникам. Тому після закінчення Другої світової війни антибільшовицький блок народів, він реформувався, туди були включені представники переважно, які перебували вже у вигнанні у країнах вільного світу, з інших країн, які були під владою комуністичної системи. Це і поляки, угорці, чехи, словаки, хорвати, китайці, бо наші лідери нашої організації мали безпосередні зв'язки із Гаміндановим, з Чан Кайші і Ярослав Стуцько. Цікавий факт, до речі. Туди часто контактував. Навіть на моїй пам'яті, коли я вже був знайомий з Славою Стецько, то на моїй пам'яті в 90-х роках вона відвідувала декілька разів Тайвань і контактувала там з тими людьми, які були в АБН. Ну і, власне, сама місія антибільшовицького народу, вона була дуже складна, бо час від часу в західному світі народжувалися різні ідеї умиротворення комуністичної системи, якогось поділу, якісь періоди розрядки, Хельсінських угод, поцілунків Картера з Брежнєвим. Газочок в Європу, все. Газок, так, в Європу. Да. А потім, зрештою, все закінчувалося якимось тупим китком на Кабул і всезагальною дестабілізацією. Все це накривалось мідним тазом, вони чухали лоби, як же ми з ними цілувались, для чого це ми робили, бо знову Радянський Союз дестабілізує світ. Ніколи такого не було, і ось знову. Так. І от тому от ідеї АБН, тобто розвалу світової комуністичної системи, вони на загал не були популярними на Заході, але дуже вперто українці, які першу скрипку завжди грали в АБН, вони намагалися достукатись до президентів, до міжнародних впливових організацій, показати ті страждання, які є у представників різних народів всередині світової комуністичної системи, показати сутність тоталітаризму комуністичного. І зрештою, через 4 десятка років боротьби комуністична система розпалася, повстали фактично відновлені держави в Європі, ті люди, які колись були в АБН і коли, які були в екзилі, стали вже до влади в цих державах, ну, наприклад, Вацлав Гавел. Угу. Він не входив в АБН, він сидів, але справа Гавела була завжди на... Він був дисидентом, але справа Вацлава Гавела, як і справа інших дисидентів, вона завжди була на таким кейсом популярним в АБН, який ми показували. Дивіться, що з інакодумцями роблять у комуністів. Тому після розвалу Радянського Союзу АБН притих, була спроба його переформатувати, чи як? Не переформувати, сказав, відновити так трохи певним чином, коли почалась війна в Чечні. І тут в офісі організації, в нашому офісі, в офісі Організації українських націоналістів навіть був створений в 95-му році Україно-Чеченський інформаційний центр.
бо оскільки тоді вже Москва опанувала і наш інформаційний простір, то таке от позиціонування цієї війни, як війни з терористами, з безпредєльщиками, які захопили Чечню. І були навіть випадки, коли українці добровільно вербувалися в російські війська для того, щоб воювати в Чечні. Звичайно, були випадки інші. І наші члени організації відвідували Чечню і зустрічалися із президентом Дудаєвим, якого пізніше вбила Росія. Тобто спроби відновити АБН вони були. Але от це досить поблажливе ставлення до російського імперіалізму, прощання їм там окупації Південної Осетії, Абхазії, дестабілізації Придністров'я, закривання от очей на те, що Росія натворила на своїх кордонах, воно призвело до того, що ці абенівські ідеї, антиімперські ідеї, вони були, не були популярними. Попри те, що Російська Федерація з часу від свого відновлення як імперії в 91-му році перестала бути федерацією, що ви пам'ятаєте, то на початку були якісь навіть спроби проголосити там суверенність Татарстану, Башкоркостану, написання якоїсь федеральної угоди. Пізніше Москва, особливо за часів, коли президентом став Путін, ця вся історія скручувалась, права у цих всіх народів забирали, так, як економічні, так і політичні. І зрештою була встановлена чітка московська вертикаль в усіх національних республік і утворень. Зараз буде ще гірше, до речі, як, після вересневих виборів. Як політична вертикаль, так, до речі, і економічна. От після вересневих виборів, попомните моє слово, пане Олеже, зараз вони закінчать остаточно. Зараз Путін остаточно зачистить навіть, скажімо так, лояльні так звані місцеві еліти, які там залишились, вони їх дочистять і поставлять своїх призначенців із школи Кирієнка, так би мовити. Ну, так, ще... це буде остаточно. Точно, от те, про що говорити, от тепер вони пам'ятають про Радянський Союз. Вони дуже добре пам'ятають. Вони, ну, вони не вже, дай Бог, не вони вже цього. Почали у своїх бізнеси забирати, тобто повертати їх в державну власність. Звісно. Ну це само, щоб не було на що фінансувати весь цей ніж. Все логічно. Вони розуміють природу політики, що десь мають бути гроші, і вони намагаються централізувати і управління, як політичні. Всі речі, так і фінансово-економічні. Абсолютно. Так що це якраз дуже актуальні речі, друзі. Це до того я зараз додаю, не щоб ви не думали, що це ми просто вирішили черговий раз поговорити про сиву давнину. Ні, друзі. Повірте, сучасна російська верхівка дуже добре вивчила те, про що зараз розповідав пан Оле. І вони намагаються не повторити те, що свого часу зробив Радянський Союз. Ну, а наше завдання навпаки, щоб вони якомога швидше все це повторили. Ну, це так, для розуміння. А тепер, якщо дуже цікаво, то саме про антиімперський блок, і що, от, власне кажучи, ви щойно на прес-конференції представляли, і, власне, те, що відбулося кілька днів тому в Каунасі, бо я так розумію, це от уже вихід на певний той рівень, який свого часу АБН мав найкращі часи свого існування в часи Холодної війни, наскільки я розумію. Так, справа в тому, що після того, як почалася широкомасштабна агресія в 22-му році, ідеї АБН, ідеї, підкреслюю, не сам АБН, ідею розвалу Росії зсередини, як колись розвалив Радянський Союз, вони були на поверхні. І з'явилось декілька майданчиків, які почали про це говорити, проводити різні конференції. Після з'явились там нові політичні біженці з Росії тут, в Україні і в Європі, які не сприймали агресії, які розуміли, що відбувається і куди Росія котиться. Після мобілізації проголошеної їх ще більше з'явилось. Тобто якась з'явилась фронта, з якої вже можна було всередині Росії працювати. Ну і ми на цьому тлі відновили наш АБН. Спочатку як інформаційний проєкт, щоб встановити контакти, які були втрачені. А вже зараз ми дійшли до того, що ми відновили структуру. На цю структуру будемо нанизувати вже якісь конкретні справи з цими народами, з їхніми організаціями, які займаються фактично національно-визвольною боротьбою. З різною долею успішності, є різні умови у них, є різні історії, різні можливості. Якщо деякі народи, наприклад, такі як чеченці, інгуші, вони вже в Україні тут воюють, мають свої підрозділи, так само як білоруси мають, як мають якути, які воюють в Сибірському батальйоні, частково буряти. Тобто вже є структури, фактично, які займаються. Ну і організація партизанської боротьби всередині, організація інформаційно-психологічних операцій всередині Російської Федерації.
Це все ж зараз вже є. І, на мою думку, це дуже правильно, що державні інституції на це звернули увагу. А звернули? Звернули. Ну, я там не зовсім є. Там люблю президента Зеленського, але коли він виступав і говорив про те, як Верховна Рада визнає незалежність Чеченської, верніше, окупованою, да, визнає постановою окупованою Ічкерією, і він це робив на провулку Кріпосному біля меморіальної дошки імама Шаміля. Молодець, я, респект. Жодних питань, дивився, респект. Я не вірив своїм очам. Хто йому взагалі про імама Шаміля розказав біля нього? Це хороше питання, дійсно. І але молодці. Я побачив світло в кінці тунелю. І воно далі пішло. Воно далі пішло, бо з'явилися нацбати, з'явилось вже питання Черкесії, питання Інгушетії з'явилось. З'явилась тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради по підтримці поневолених Росією народів, яку очолював Юрчишин Ярослав, яку зараз очолює Марія Мезенцева, і на яку ми певні сподівання так само покладаємо. Бо, на нашу думку, Україна має бути таким хабом, ресурсним центром по підтримці цих народів в різній формі, підтримці їхньої боротьби в першу чергу. Тому я от зараз дивлюсь позитивно на цю історію. Ну, і ми відновили свою структуру. Ми створили комітети АБН, вірніше, відновили в Сполучених Штатах, в Канаді, в Великій Британії, в Європі, в країнах Балтії. Ось ми в Каунасі оформили, на Кавказі, в Австралії. Дуже цікаво. І завдання цих структур – це якраз праця із тими хорошими русскими, чи хорошими нерусскими, але які мають російські паспорти, для того, щоб їх мобілізувати на боротьбу з імперією. Це просто непахане поле роботи. Це... Бо насправді в росіян, ну так не буду казати росіян, власників російських паспортів дуже багато на Заході, не всі вони ватники, не всі вони хочуть повертатись. Деякі з них, особливо із представників тих поневолених народів, вони розуміють, в яку історію потрапили їхні народи, і що виходу простого з тої ситуації немає вже ні у бурятів, ні у якутів. Що якщо далі вони будуть в Росії жити, то закінчаться колись їхні алмази, закінчаться колись їхні буряти, які закінчуються тут на війні. І в цьому, і від цього їм, ну, скажімо так, не радісно. І вони, деякі з них, хочуть щось робити. Тому от ми, наша ця світова мережа, яку ми відновили, зараз буде це робити. У мене головне питання, ну от, власне, от, тобто, грубо кажучи, цей конгрес, який був, це була, ну, скажімо так, історія про певну кодифікацію всієї цієї історії, що Україна взагалі заявляє от таку важливу мету. Мене ж головне питання, чи дійсно українська держава підтримує на 100% те, що буде відбувати, те, що от ви щойно сказали. Я ще раз це спитаю, чому? Тому що це ж питання таке, УНТА буде, скільки вже звикло, з якого року, з 29-го, 1929, скільки вже... 95 років, на секундочку, звикло якось виживати і діяти. Навіть коли української держави не було ще, то я не думаю, що якби, треба, щоб хтось дозволяв. Але якщо держава українська в це включиться зі своїми, скажімо так, ресурсами, зі своїми посольствами, аташатами, головним управлінням розвідки, службою зовнішньої розвідки, я не кажу там навіть про гроші, а скоріше про, хоча й про них теж, про певний, ну, ви ж, ну що я вам пояснюю, пане Леже, ви народний депутат, ви розумієте, про що я кажу. Взагалі є якесь розуміння, ми, ну, держава в це, ну, хоч якось, може, хоч неофіційно, там без, ну, входить в цей процес, чи поки ні? Окремими інституціями входить. О, тобто боже, окремих хорошо. Керівників державних і в тому числі військового напрямку не буду називати. І не треба. Є бачення, є певна візія. Ці постанови, які виникли, вони виникли не просто так. В окремих інституцій немає такої візії. Ну, прямо скажу, яких в МЗС, наприклад. От, народжений там проєкт закону про підтримку поневолених народів, цієї тимчасової спеціальної комісії, і досить негативний висновок отримала МЗС. Ну, я вважаю, що це такий, знаєш, такий футбол, типу, не хочемо цим займатися. Але цим треба займатися. В Америці цим Госдеп займається, це аналог нашого МЗСу. Тому, я думаю, рано чи пізно, ну, ми цим будемо займатися. Тому що наша організація, з ким ми мали контакти?
Ми мали контакти в 30-х роках з японцями, з німцями, з литовцями, які тоді вели боротьбу з поляками. Так. Бо у поляків була така візія окупувати литовську державу. Да. Ну, Віленський край так точно. Ну, Віленський край тоді був, не був навіть в складі Литви. Так, він був в Польщі. Її столиця була в Каунасі. І, до речі, Євген Коновалець, перший голова нашої організації, який був вбитий більшовицьким агентом в Роттердамі в 38-му році, був громадянином Литви. Ти, до речі, не знав. Я думаю, да, що він був польським. А ні. Чому Литви? А чому польським? Як він міг бути польським? Він не міг бути польським громадянином. Ну, хоча, да, логічний. Тобто, зразу вже, ну, ясно. Він був громадянином Литви. І Литва фінансувала діяльність організації частково. Ну, логічно. Литовський бюджет державний. Чому ми не можемо фінансувати підривну роботу, наприклад, в Бурятії, в Якутії? Я не бачу жодних перешкод. Треба, щоб були кадри, щоб були люди. От для цього є створюється структура, яка от оцій Каунаської резолюції, вона фактично підвела ідеологічну базу під розвал Російської Федерації. Це дуже такий комплексний і дуже, я б сказав, історичний документ, який ми підписали разом з цими поневоленими народами. Це ми зараз поговоримо про них всіх окремо. Тому що, вибачте, я зараз буду вам трошки опанувати, пане Олеже. Ну, не тільки тому, що тут баланс в ефірі, а тому, що просто у мене є велика кількість питань по... Скажімо так, я розумію, хто такі нохчі, чеченці, я розумію інгушів, я розумію, але хто такі буряти на рівні представників, хто такі, ну і ви розумієте, там по кожному з тих народів, які, я думаю, у вас там на рівні одна-дві людини є, але наскільки вони реально репрезентують тих людей, наскільки серед тих бурятів дійсно, я далекий від того, щоб всіх записувати в рашистів і так далі, але ви ж прекрасно розумієте, наскільки реально ця людина, яка, наприклад, от підписувала щось від імені бурятського народу, дійсно репрезентує цей бурятський народ, реальний, той, що кожен день відправляє нових ублюдків вбивати українців в Україну. Розумієте, в чому питання? А потім там в Улан-Удэ, чи де у них там ховає своїх мерців. Це питання, я вам скажу, дуже важливе. Я думаю, ви самі це розумієте. Бурятський кейс, він дуже цікавий. Саме бурятський кейс. Справді, дуже багато вихідців з Бурятії, і бурятів, власне, воюють в Україні. Навіть в Україні є такі вислів «бойові буряти». Та це ще з 15-го року, згадаєте, Дебальцеве. І такий дуже негативний контекст в цьому є, але треба просто розібратися в причинах. Ну, от я вам назву деякі факти. Бурятам написали історію, так, за них. Безумовно. Але коли почалась мобілізація, знаєте, скільки бурятів виїхало в Монголію? Поняття немає. 150 тисяч. Нічого собі. 150 тисяч бурятів. Ну, буряти – це монголи. Буряти – це північні монголи. Айрат-калмики – це західні монголи. Це всі вони буддисти. І певна опінія Москві є дуже серйозною. Чому бурятів багато воює? Чому в них втрати такі? Тому що колись Радянський Союз мав візію війни з Китаєм, і там в цій Бурятії набудовано велика купа військових містечок, велика кількість військових частин. Відповідно, військовій частині на контракті 60 отримуєш, якщо ти там пасеш овець, ти отримуєш 15. Якщо ти нічого не пасеш, то ти взагалі нічого не отримуєш. То ти йдеш до ЦАН? І бухаєш, і підписуєш документ про співпрацю з ФСБ. Спостерігаєш за все світом, так? Да? Я чекаєш, про чекаєш цей нірвану. Я про цей бурятський буддизм чув, який там... Тому, ні, там все централізовано. Ну, і в Дацані, і в мечеті, і в муфтіяті, і, ну, понятно, в РПЦ. Тому тут ні до чого апелювати. Повертаємося до розмови з паном Олегом Меденуцею, нагадаю, головою ОУН, і, власне, президентом тепер антиімперського блоку народів. Правильно кажу, у вас обрано президента? Точно. Це важливий момент. Що це дає з точки зору статусу і так далі? Тобто ви що, просто поясніть, так скажу, з організаційної точки зору. Ні, ну це додатковий шматок роботи нашої. Ну, власне, ми як ОУН, наша місія в цій війні, ми собі визначили місію як допоміжна для української держави організація. Якщо колись, коли не було української держави, і організація українських націоналістів була для української нації всім, і підпільною державою,
і армією, яка називалась Українська повстанська армія, і підпільною церквою, і банком інколи, і осередком культурного життя, то зараз є державні інституції. І попри те, що суперник наш, він чисельніший, економічний, державна машина, все-таки стримує наступ ворога. То тут ми цілком щиро допомагаємо державі. Ми не граємося під, ще раз скажу, політику, не беремо участь у виборах. Тому ми є допоміжною для української держави організацією. І свою місію бачимо в тому числі, щоб цінності нашої організації, які перевірені вже в боротьбі за незалежність нашу, вони ставали цінностями нашої держави. Ми вже цього досягли. Ну, на рівні символів, наприклад, да, коли «Слава Україні! Героям слава!» – це наше організаційне гасло стало закріпленим законом в статуті Збройних сил. Це дуже круто. Коли наш гімн «Зродились ми великої години», це гімн нової української армії. Коли червоно-чорний прапор організації українських націоналістів є на шевронах і майже на кожному блокпості і на по лінії фронту. Що б сказав Євген Коновалець, якби це побачив цікаво? То, ну, знаєте, як анекдот каже, коли там упівець старий там говорить, ну, там, каже, та, там і, каже, і кацапи наступають. Угу. Де, і де ж, так, каже, десь під Константинівкою. Його, каже, ви просунулися. Да, ні, ну це круто. Я дуже добре пам'ятаю, як за славу Україні Беркут зразу біг. Ще буквально в середині 2000-х років. Біг з ніг піднімати з криками, що ти нацист. Я так. Це теж дуже добре пам'ятаю. Тому от наша антиімперська візія, АБНівська візія так само має стати державною політикою. Тому ми співпрацюємо з тимчасовою спеціальною комісію, яку створила Верховна Рада. Тому ми спонукаємо державні чинники створювати національні батальйони. Тому ми навчаємо представників національно-визвольних рухів народів, які є в Російській Федерації. В університеті вільних народів? Так, да, в університеті вільних народів навчаємо їх способом організаційної боротьби, як створювати мережі, як боротися проти тоталітаризму. Конспірації, ну там багато, там такі потужні курси. Це Павло Антіше Білов, він розказував про окрема історія. А от тепер, пане Олеже, давайте дійсно дуже цікаво пройтися, повторюся, по підписантах з боку цих народів, бо це найважливіше, це ті, з ким нам працювати. І от мені дуже хотілося б, якщо, звісно, це можливо, от ваша, скажімо, відверта думка, оцінка, наскільки такий, ну так, звісно, не зовсім окей говорити, типу рейтинг, але от почнемо з найбільш перспективних, так би мовити, тих народів, які, як ви вважаєте, от дійсно мають потенціал до... Ну, не знаю, до боротьби, до того, щоб коли Росія почне валитися, вони згадали, хто вони є. Ну, вони всі згадають, але я маю на увазі ті, які, може, прямо зараз можуть. Ну, дуже цікаво, тому прошу вам слово і цікаво послухати, правда? Ну, ви знаєте, от з досвіду АБН, як працювали наші попередники після Другої світової війни, які розвалювали світову комуністичну систему, можуть бути дуже різні історії. Пригадайте, як розвалювалася радянська ця комуністична система, на вся світовий комунізм. Ну, десь там 20 чоловік в Тімішарі вийшли на площу, їх побили, вийшло 1000. А потім... Через два місяці розстріляли Чаушеску, Україна перестала бути комуністичною. Ну, воно ж не просто так, да? Можуть бути дуже несподівані, дуже несподівані речі. Російське суспільство, воно повно різних протиріч. Факт. Економічних. Расових, національних, релігійних, економічних. Та, ми маємо грати на цих протиріччях, ми їх маємо роздмухувати, прямо скажу. Так. І це може вистрілити на рівні будь-якого народу. Більше того, це може вистрілити навіть не на рівні народу, а на рівні окремої території, яка населена переважно етнічними росіянами, але перебуває в конфлікті з Москвою як центром централізації економічних ресурсів, політичних важелів. Ну, наприклад, Далекий Схід. Да? Чому вони там живучі, чому вони мають летіти 8 годин в Ростов, щоб потім після учебки там воювати на... Ну, для чого, щоб що? У них, вибачте, дорогу побудували. Дорогу на, ну, залізницю побудували ще при царю, то, при Алексашці. Так. А дорогу на Далекий Схід побудували, здається, лише 10 років тому. Да. Пам'ятаєте, як Путін на жовтій
Ладі Каліні їхав, да? Да? От. Тільки у них там не доріг нема, вони там живуть в страшенній бідності, особливо ті, які відставлені від там різних центрів якогось економічного життя. Угу. Тому на цих протиріччях треба грати. Далекий Схід вистрілить точно, татари-башкири вистрілять точно. Буряти вистрілять точно. Якути. Не чекайте, ви спішите. Давайте. Бо ви багато назвали народів, а давайте, мені здається, їх окремо. Да. Давайте про бурятів ви сказали. Окей, чому ви вважаєте, що цей народ, ви дуже класно пояснили, чому вони такі воєнізовані. Окей, супер. У них тепер величезний рахунок до нас. Ну, давайте скажемо відверто. Купа мертвяків. Їм вигідно, гроші платять. У них нема, по суті, своєї ніякої міської реально сформованої чіткої культури, яка породжує, власне кажучи, якусь політичну двіжуху. Навіть екологічну, бо ви ж пам'ятаєте, як багато всього починається з екологічних рухів. У них нічого цього нема. Все в них є. Поясніть, будь ласка. Є. У них є екологічні рухи, у них є традиційний бурятський спосіб мислення. Це що таке? Кочевий спосіб життя. А вони хіба кочівники саме? Буряти – це монголи, да? Це кочівники. Ну, понятно, що вони зараз не кочують, але скотарство і сільське господарство, і деякі кочують, між іншим. Так. Чому вони мають почати протестувати проти Росії? Вони закінчуються. А, от так вони тим більше. Вони закінчуються. Так тим більше. Вони закінчуються, і те, що вони… Ну, уявіть собі, що… далеке сибірське село. Ну, Бурятія – це також Сибір. Попри те, що вони там більш на Південному Сибірі, все одно там вічна мерзлота, важкі зими. Чоловік – основа господарства. Загинув. Получили бабло. Все? Що? Акеюшки, лампочку супер. Нікому крутить. Ви розумієте, що це не… Це, якщо вони унітаза не бачили, у них свій спосіб життя. Це важка праця постійно. Якщо зникають робочі руки в умовах важкої праці, то це просто трагедія. А хто буде протестувати? Тоді жінки? А от для того нам треба і працювати з цими структурами, які є вже, які є на країні хвильного світу. От з цими структурами треба працювати. У кожного народу є свій… Дуже чутливі нотки антиросійські. На оці нотки треба діяти, треба працювати, робити інформаційно-психологічні операції для них. Все-таки соцмережами вони вже навчились користуватись. Серед представників цього народу є виховані, є толкові дуже люди. Вони, до речі, росіяни зараз, з початком так званої СВО, як вони називають, вони розширили права різних національно-культурних автономій. Більше мови їхньої. Це загравання з національними елітами почалося. Хорошо, окей, добре. Ви згадали про якутів. Давайте я зараз знову вам буду опанувати, пане Олеже. Дивіться, оцей народ, на відміну від бурятів, у них все з баблом окей, бо в Якутії величезні поклади, багато чого всього. Чому їм має стати невигідно? І не тільки з баблом у них все хорошо. Так, у них, все добре із вивченням національної мови. Так. У них улуси особливо далекі, віддалені від Якутська, майже не мають росіян. Ну, логічно. От там, де різні прииски, то ще воно щось. Ну, вони щось, звідти всі потікали за ці 20 років. Так. І росіяни самі там ведуть кочевий. Вони там кочували, полярки заробили, на пенсію звалили. Тобто ця територія фактично наближається до історії чеченської, до моноетнічної історії. Ну, але ж ви розумієте, це поки там немає яких здвіжень. Тільки починається, туди приїжджає якийсь там отряд Рязанського МОНа і все. А двіжі там вже починалися. Вони починалися з різними, наприклад, народами Азії, які там як… Таджики, узбеки, середньо, центральна Азія. Да, бо там хтось когось там не так вдарив, і там починається, да, зразу такий масовий двіж, який може стати політичним. От там купа протиріч, і деякі іскорки можуть перетворити, от знаєте, в національну революцію. Головне, що там збережена мова, там збережена самобутність. І коли якути почнуть Москві задавати, коли вони відчують якусь силу, коли Москва з ними піде на конфлікт, чи їхні чиновники, уявіть собі, що перший такий яскравий опозиційний виступ по відношенню до війни був з боку якутського сенатора, багаторічного ще комуністичного діяча, багато разів там члена Єдиної Росії, депутата їхньої думи, який прийшов в думу, якого атакували
в Якутські вдови тих, які пропали безвісти і загиблі. Він поверніть нам чоловіків. І вони настільки на нього вплинули, що він виліз на трибуну Госдуми і зробив там заяву про те, що малочисленні народи треба перестати призивати на СВО. Ага. Так його і послухали. Так його і послухали. Ну, от, супер. Так. Ну, а що нам ще треба? Окей, башкіри. Дуже цікаві люди, правда? Башкіри. Калмики, це, башкіри. Ну, калмики це. Окремо. З калмиками, так. З калмиками може бути проблема, тому що калмиків небагато, їх всього 200 тисяч. Ого, не втекли тоді. Біля калмиків є. Ми говорили з калмиками. Вони були на конгресі. І вони нам кажуть, що якщо в Москві захитається влада, чи в Росії будуть якісь там протиріччя, то калмики будуть робити спроби проголосити свою державність. Єдина проблема в чому, і ми їм говорили, ну, слухайте, від Грозного до Елісти 3 години автобусом. Ви розумієте, що зразу прийдуть парні і, і будуть там керувати. Та, розуміємо. Тому ми якимось ждемо якийсь більш серйозний двіж. Окей, башкіри. Ну, от, у башкірів історія ще краще. Але вони дуже зрусифіковані. Вони взагалі не русифіковані. Не русифіковані. От якраз проблема Башкірії це та, що башкіри є, вони є меншістю в Башкірії. Вже. Б. Вони є напруга з татарами, яку московський центр може дуже легко загострити. Угу. Коли створювалась Башкірія, декілька територій, населених переважно татарами, не переважно, а майже тотально, це волжські, були передані в Башкірію. І, ну, і натомість башкірські села залишили в Оренбургській області для того, щоб вони не мали прямого кордону із Казахстаном. Ну, це, звісно, само собою. Тому, але башкірська мова є, башкірські дитячі садочки навіть є, башкірське ФМ-мовлення, телебачення, фільми. Але ж воно все шароварне, ну не мені вам, пане Олеже, пояснювати, ви розумієте, як це робиться. Для башкірів, для етнічних башкірів це не є шароварне. Вони реально, вони живуть свої, вони вдома говорять на башкірській мові, вони ходять в мечеть. Ви в районний центр якийсь башкірський заїдете, де башкіри, ви не купите свинини на базарі. Тобто вони зберігають свій етнічний уклад. А збереження, тобто їх не розсмактали так, як українців на Донбасі і в Криму. Їх не перетворили в русських людей. Ну, да, в совєтських. Те, що їм населили русських людей, оце проблема, про яку я вже говорив. Добре. Волжські татари. Оце, напевно, найцікавіша Татарстан. Історія. Татарстан. Татарстан так само своя історія національно-визвольної боротьби. Давайте скажемо так. З 17 по 53 рік той Татарстан, який існував, був знищений. Просто в хламіну, повністю. От все, що у них було, навіть більше, ніж ми, я вам скажу, в певному сенсі. Всіх. От просто. Тобто давайте відраховувати з 53-го року смерті Сталіна, умовно кажучи. І то, що було до того, я б вже навіть не розглядав, бо воно вже його нема. Все. Але Татарстан після чеченців виявився самим борзим народом Російської Федерації. Ну, нічого порішали вопрос, як ви бачите. По-перше, вони проголосили суверенітет. Да, і що? Вони підписали з Москвою якийсь колись союзний договір, яким вже задницю витерли, але менше з тим. В Татарстані дуже довго правив клан національний Ментимера Шаймієва, який в позаминулому році помер. І наслідки його правління, вони сформували фактично національну еліту, яка орієнтована здорово на Казань, але зрозуміло і на Москву. Ясно, що зараз там татарин, той, який той очолює зараз Казахстан, він там і створює Добробати. Ментимер, як його, Шаймієв? Ні, не Ментимер помер, цей, помер, який зараз, я не пам'ятаю. Мініханов точно. Да, він такий вірний служака. Прямо Москви, вірний, я б сказав, прям супервірний. Але сам етнос зберігся, суб'єктність вони свою якусь зберегли, мову вони свою зберегли. Ну, татари між собою в окопах говорять. У нас проблема була у наших розвідувальних служб перекладати їхні месенджери, бо вони переписуються месенджера по-татарськи між собою, і ми не все розуміємо. Але ж у них все чудово. Вони якраз от зараз як сир в маслі катаються, я з точки зору економічних моментів. Якраз от хто-хто, а Татарстан дуже прибутковий, бо там нафта, все хорошо, денюжка є. Ну, по-перше, денюжку забирають, і далі забирають. По-друге,
став бідність. Ну, не все хорошо. Вони от в розумінні самий багатий регіон Росії, це знаєте, як зарплата лікаря не 22 тисячі, а 26. Ну, це мало, звісно. Це мало. Так мало скрізь. Просто тут трохи більше, ніж мало. Тому економічні проблеми там залишаються, екологічні проблеми там залишаються. Природні ресурси, які черпають, вже давно закінчуються потроху. Росіяни приїжджають, це не Сибір, звідки вони виїжджають. Збудують нові військові виробництва, як в Елабуги побудували завод по виробництву шахедів, і так само росіяни туди заїхали, там студентів привлікають. Завозять мігрантів з різних країн, бо не вистачає робочої сили. І це все залишається в Татарстані. Тому це так само може бути проблемною точкою Російської Федерації. Окей, ну і от давайте Кавказ. Самі слабі – це фіно-угорські народи. Та їх я навіть не розглядаю, їх немає. Ну давайте скажемо чесно. Ну от я дуже би хотів би вірити в Мєрю, там всіх, кстати, Путін Вєпс, якщо що, да? Тоже фіно-угорець. І що? Це вже частина російської ідентичності as it is. Ну, не згодні, да, пане Олеже? Ні, я кажу, це сама складна історія. Мєря, Чуть, народами. Там всі ці Вєпси. Ну, давайте не будемо про Мєрю, про Чуді Вєпсов, бо їх справді вже немає. А от Ерзяні Макшані, удмурти, чуваші. Ну, удмурти не фіно-угорський народ. Ні. Чуваші не фіно-угорський народ. Але це тюркський народ. Але менше з тим. Оця історія є. Вони мають свої національні області, да, автономії. Май. Вони мають на якомусь рівні збережену свою культуру. Але зрозуміло, що там все складно. Там вже нема нічого. Там на 90% все русифіковане. Православізоване. От. А от Кавказ, ну, бачите, Кавказ, Дагестан. Оце, напевно, Чечня. Найцікавіше. От не спішіть, пане Олеже, це найцікавіше питання. Чому? Тому що, понятно, хто, у кого не свіжіший досвід, і це продовжує якось працювати. І тому тут питання таке. Звичайно, давайте виведемо за скобки осетінов. Наприклад, осетіни. Тому що давайте, як самі кажуть, кавказці, не мені вам пояснювати, що є два народи на Кавказі. Один на північному, інший на південному, які прямо є природніми союзниками. Ну, от вірмени, не знаю, може, вони нарешті дійшло до них після того, що зараз відбувається. А осетини – це ті, хто прям от… От це, напевно, чи не єдиний народ, який коли про них не можна сказати, що вони… У осетинів просто немає такого каліфорнійського обкома, який є у армян. Ну, осетини – це ті, хто своїм бажанням увійшли дійсно в Російську імперію і завжди було її основою. На відміну там від горців, від вайнахів, від кого завгодно. Вони навіть часи війни з черкесами, яких загеноцидили в хлам, вони підтримували Росію. Ну, це ж якби так війну і ведуть, коли шукають там якісь союзників, які в конфлікті між собою знаходяться. Ну, тому… І потім знайшли цих осетин, які були там вірними псами Російської імперії. На жаль. І продовжують ними бути і до сьогоднішнього дня. Але осетин небагато. Нічого собі небагато. Небагато. Ну как? Знаєте, скільки в Південній Осетії осетин? Так, ви про північну давайте, а не про південну. Південна та ладно, а північна? Я північну якось не запам'ятала. О, там багато їх. Владикавказ, чого вартий один? Який центр? А в Південній Осетії 60 тисяч населення. Так, що таке Південна Осетія? Це, блін, ну, третина Київської області. Хай в північній буде 250. Та більше. Ні, більше, пане Олеже. Ну, давайте, ви поки говоріть, а я просто заради цікавості подивлюся, скільки у них населення. Тому Кавказ це, звичайно, дуже перспективна історія. Дагестан, Чечня, Інгушетія. Фактично, всі ми розуміємо, що на даний час Чечні взагалі Москва платить данину для того, щоб вона була лояльною. От, якщо ця данина закінчиться, якщо перестане потік грошей йти. 712 тисяч. Осетин. Да, це населення. Північні. Ага, ну да, багато, да, майже під мільйон. Не так то й мало, погодьтесь, так, як багато, по кавказьких мірках, да. Правда ж? Во, тому народжуваність одна з самих більших, великі сім'ї, зміна світогляду молоді. Оцей останній випадок в Дагестані, коли
діти абсолютно респектабельного чиновника з Єдиної Росії, колишнього комуністичного боса, який при повазі в їхніх кланах здійснюють такий важливий вчинок. Ой, мутна історія. Ой, мутна історія, пане Олег. Але я б не спішив з висновками, що там відбулося. Там це вже давно помічено. Молодь ісламізується, факт. Не бухає, займаються спортом, читають Коран, повертаються до якогось традиційного способу життя. Ми не знаємо, чому так сталося і що це за феномен. Поясню вам, пане Олеже, дуже легко. Іслам – це єдина легальна форма опозиції, по суті, в Росії. Єдина легальна форма опозиції. Ну, то що вони ж не можуть заборонити іслам. Ну, якщо ти притримуєш... При тому, що всі муфтії контрольовані... А ви ж можете не ходити до муфтія. Які проблеми? Да. В тому ж Дагестані, там, в Інгушеті і так далі є купа проповідників, купа заборонених проповідників, яких, пожалуйста. В інтернеті. Власне, ніхто ж тебе не змушує. Не хочеш ходити до муфтія, та не ходи. Так. Тому Кавказ так само цілком може стати гарячою точкою. Ну... в Російській Федерації. Вайнахи, чеченці, інгуші. І Вайнахи, і Дагестан, де там просто солянка така, і збірна, і там все дуже по-різному. Хто з вас, хто у вас був, ваші з кавказці були на вашому цьому з'їзді? Так, у нас був грузин. У нас був грузин, грузини, який до нас... інші? Але окремо, окремо від грузин у нас був чеченець. Чеченець, який командував батальйоном ще під час чеченської війни першої, зараз він живе у Франції, став у Франції. Логічно. Джабраїлов його прізвище. Не запам'ятав, як його звати. Інгуші, дагестанці, да. Ну, тобто... так. Інгуші воюють тут у нас. Інгуші так трохи в придавленому чеченцями режимі зараз знаходяться. Ну, а самі чеченці не придавлені Кадировим? Там тупо феодальний режим зараз побудований. Я не знаю, чи ви бачили цей новий фільм, який «Вертикаль Конечно. Кадирова». Це так. Просто фантастика. Ну, там, я скажу вам, багато дурні в цьому фільмі було, коли вони намагалися протиставляти людей, які досі живуть в Росії, в якості якоїсь, типа. Зразу відчувала, що це все одно русня знімала, вибачте, ну, тому що це дуже смішно було дивитися, як ти, ну, бо це смішно, що... Да, ну, ви розумієте, про що я Ні, кажу. Ні, ви праві, але от я розумію, що, які русня туди заклала підтекст. Підтекст, що ми платимо бандитам. А, серйозно? Тільки помітили? Так, ми платимо бандитам, от вони от про це. А якщо оця вся розкладка того, що там відбувалося, от я, як тя людина, яка дуже добре пам'ятає, коли все починалося в 94-му році, пам'ятаю прізвища, які названі в цьому фільмі, то от чітко все от розписано. Як герої Яндарбієви, герої Росії, гинули від героїв, інших героїв Росії, від їхніх куль. Тому... Залишилась тепер дрібничка, щоб всі ці ребята захотіли раптом відчути, що їм треба позбутися Москви. Зброї там купа. Да, ну і вигідно. А зачем? Ну ви розумієте, в них ще одна думка, яку, до речі, я особисто дуже багато зустрічав, коли я спілкуюся з цими народами. Коли вони, знаєте, на що вони це так нам на подумати з вами на майбутнє? От ти з ними говориш там, вони кажуть, ну да, це все правда, да, каже, але от якщо не буде Росії, а хто нас прогодує? Хто нам дасть електроенергію? Хто нам дасть то? Хто нам дасть все? Ну ви ж розумієте, да? Це те, що московський центр продає цим національним Конечно. Елітам і населенню. Да? Буряти, ви якщо будете тут возмущатися, то вас Китай сожре, ага, разом з вашими монгольськими братьями дуже швидко. Ніхто вас не врятує. На Кавказі, да, хто вас буде кормити? В Башкирії кажуть, так, а як, у вас уже тут меншість. Русські, да, ви взагалі хто? Ми отсюда не поїдемо нікуди. Ага. От, тому... Велика системна робота, коротше, у нас попереду дуже велика, якщо ми хочемо вижити. Ні, ну, згадайте АБН. Да? Це тільки починалось, і двері західних демократій були закриті дуже довгого часу. Да. От я, передивляючись архіви, ну, там про Рейгана допускав, Стецько з ним зустрічався, ці всі поневолені народи. Але до Рейгана ще 30 років треба було прожити. Так, так. А так... Тримали навіть, ну куди, як їх валити, у них же ядерна зброя. Ну да. І зараз це кажуть так само. Так, як Росію можна валити зсередини? Ви що, а куди ядерну зброю здівати? Нам ще з ними проти Китаю дружить, не? Да. Тому, якби, вони ж тримають світові ціни на нафту. Звісно. Як же їх можна бомбити?
Ну що ж, дякую вам дуже, пане Олеже, за дуже цікаву розмову. Бажаю успіху вашому дуже важливому починанні. Мій особливий кайф від того, бо у нас не так багато речей, знаєте, коли от відчувається якась така, знаєте, правоприємність якихось речей. А отут це дуже важливо. Воно є, і вже скільки 70 років. Це не так багато, що у нас є, що ми можемо задати такі речі, які так довго діють. Це дуже круто, тому бажаю успіху антиімперському блоку народів. Ну а я сподіваюся, ви, шановні глядачі і слухачі, прекрасно розумієте, що тут мова йде не про успіх організації, а про виживання українців як народу фізичне. Або ми цих уродів завалимо, або вони нас всіх вб'ють. Я сподіваюся, все-таки після 24 лютого трошки побільшало людей, у яких є це просте і звірине розуміння. Хотілося б на це сподіватися. Олег Медениця, дякую вам дуже, що знайшли час. Дякую. Бачимось, почуємося.